Сьогодні в нас надзвичайно важливий день, буде закон про держслужбу. Але я хотів би наголосити на ще одному важливому законі, який буде стояти сьогодні на порядку денному. Закон, який був зареєстрований ще в червні місяці депутатами від міжфракційного об'єднання «Самооборона Майдану». Це законопроект 2004А про внесення змін до закону України про забезпечення прав і свобод громадян та правовий режим на тимчасово окупованій території України щодо удосконалення законодавства про тимчасово окуповані території. Чомусь цей закон назвали законом про блокаду Крима, про блокаду окупованих територій. Але цей закон, перш за все, це закон, який має на меті зупинити потоки контрабанди, які, на жаль, на сьогодні є і в Крим, і на окуповані території Донецьку і Луганській областей. Цей закон передбачає скасування зони вільної торгівлі в Криму, яка стала просто чорною дірою, куди завозяться без податку українські товари, а потім вони попадають в Росію. Тим самим ми піднімаємо економіку Росії і тим самим ми даємо можливість купляти патрони для вбивства наших хлопців. Зона вільної торгівлі в Криму повинна бути ліквідована, і цей закон це передбачає. Так само цим законом на законодавчому рівні визначається, що окуповані території Донецької та Луганської областей є окупованими тимчасово територіями України. Досі це було визначено в постанові Верховної Ради, а зараз воно визначається законом. Забороняється переміщення будь-яких товарів на тимчасово окуповану територію або з тимчасово окупованої території. В'їзд на тимчасово окуповану територію та виїзд з неї іноземців та осіб без громадянства не допускається, крім гуманітарних вантажів. Цей законопроект законодавчо вирішує ту проблему, яка в нас вийшла в останні місяці з блокадою Крима. Це повинні робити не громадські діячі, це питання повинна вирішити українська держава. Не годувати окупантів і не давати економічної підсилення і потуги путінській Росії, яка окупувала частину території України. Я хотів би закликати усіх до концентрації навколо того закону. Ми будемо наполягати, щоб він був сьогодні прийнятий принаймні за основу, а краще було би в цілому. Він ще з червня чекає свого часу, і аж сьогодні вдалося його поставити в порядок денний. Хочу сказати, що коли починалась блокада Криму, більше як 300 бійців самооборони Майдану долучилися до цієї громадської ініціативи. На сьогоднішній день також самооборонівці та ветерани добровольчих батальйонів тримають оборону стосовно енергетичної блокади, яка пов'язана, ви знаєте, з останніми подіями. Наш закон не стосується особистих речей і товарів, які не пов'язані з підприємницькою діяльністю. Тобто громадяни України можуть вільно переміщатися, ну, звичайно, за спецпропусками, тому що в нас є лінія фронту, в нас немає там кордону. В боротьбі з контрабандистами гинуть наші найкращі побратими, такі як, які борються безпосередньо на лінії цього розмежування. Наголошую всім, у нас іде війна, в нас там немає кордону, в нас там є лінія фронту. Тому я вважаю, що цей закон саме, як то кажуть, є дуже актуальним для того, щоб не громадяни, не громадянське суспільство, а на законодавчому рівні наша правоохоронна система боролася з цим негативним явищем, яке називається контрабанда. І цей закон сьогодні, дасть Бог, буде проголосований і прийнятий хоча б за основу, як наголосив мій побратим Андрій Парубій. І я просто єдине, що закликаю всіх виступити на підтримку даного законопроекту. Я всім дякую.